Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Сьогодні до Тернополя повернувся 17-річний Ігор Георгіца, який обгорів під час вибуху газу в клубі села Огринів Підгаєцького району. Хлопець отримав опіки 47% шкіри. Майже два місяці він перебував на лікуванні в Київському опіковому центрі. Про це повідомила мама Ігоря Оксана Георгіца. Наша кореспондентка Любов Гадомська розповість більше. Це палата-ізолятор у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Оксана Георгіца разом з сином Ігорем чекають на прийом до лікаря. Жінка розповідає, 4 січня хлопця доправили сюди у важкому стані. 10 днів він пробув у реанімації, потім ще 2 тижні у реанімаційному відділенні Київського опікового центру. Стан був важкий, надважкий, і нас вирішили відправити на лікування в спеціалізований центр. Приїжджав професор з Києва, і в ніч з 13 на 14 ми опинилися в Києві. Велика площа опіків, дитина лежача була довший час, ну і шкіра заживає, вона взагалі має ефект стягуватися. Так. І дитині приходилося по-новому вчитися ходити, згинати, розгинати ноги. Хлопець розповідає, донині пам'ятає те, що сталося у клубі 2 місяці тому. Грали теніс, там стіл стояв в клубі, і просто зненацька появилося полум'я. Я зразу не зорієнтувався і побіг в сторону сцени, не в сторону виходу, бо вогонь зі сторони виходу прийшов. І то на мені штани повністю сплавилися, волосся ще було підплавлене, але просто шкіра обгоріла. Я болю в той момент, наче такого пригадати не відчував, бо просто в стані шоку був. І на мені ще палала куртка в той момент. Чоловік, сусід, там, він живе біля клубу, допоміг її зняти з мене. Ігор Георгіца каже, зараз почувається ліпше. Себе почуваю здоровіше, вже краще, рани заживають потрохи. Ще є маленькі ранки так по ногах і на голові. Сильний свербіж, погоїться, але все йде на поправку. Медичний директор обласної дитячої лікарні Алла Філюк готує документи для подальшого лікування та реабілітації хлопця. Це була найважча дитина серед усіх, які поступили на той час, але ми раді сьогодні його знову бачити. Він поступив до нас з тим, щоб ми його обстежили, і на подальше він їде на реабілітацію, на санаторно-курортне лікування у Немирів. Хочу подякувати всім людям, всім. Є такі люди, яких я знаю, є такі люди, яких я не знаю і, можливо, ніколи і не дізнаюся про них. Але я щиро їм дякую за їх матеріальну підтримку, за їх підтримку просто добрим словом і за їх молитву. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вибух у сільському клубі Огринова через поламану газову трубу стався 3 січня цього року. Тоді травмувалися 8 дітей від 6 до 17 років. Вони лікувалися в Тернопільській обласній дитячій лікарні. 2 хлопців ще лікують у Львівському опіковому центрі. 5 перебувають на реабілітації в медоборах. Про це повідомила медична директорка обласної дитячої лікарні Алла Філюк. За фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою, повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета. За його словами, розслідування зараз триває. 30 учням Тернопільської гімназії імені Івана Франка розповіли про профілактику коронавірусу. Для 2 груп 8 класу урок провела головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик. Також про профілактику вірусу розповіли батькам дітей, які навчаються в Тернопільському дитсадку номер 3. Більше про це дивіться. Головна спеціалістка Тернопільського управління Держпродспоживслужби області Тетяна Мандрик розповідає учням гімназії про профілактику коронавірусу. Миття рук з милом. Це потрібно обов'язково робити після приходу із вулиці, також після відвідування туалету, перед прийомом їжі. Миття рук має бути ретельним, особливо це стосується нігтів. Крім мила, можна використовувати також побутові дезінфікуючі засоби, які продаються
у торговій мережі, де проводиться реалізація милючих косметичних засобів, а також, звичайно, у аптеках. Я знаю, що цей вірус є дуже заразним. Кожен із нас, хто навіть з цим не стикався або, може, і не стикнеться, повинен захищати себе, своїх рідних, поширювати інформацію про вірус в мережах або серед своїх знайомих. Заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Ольга Ензельт каже, заходи профілактики в гімназії впроваджують щороку. Це роблять для того, щоб запобігти гострим респіраторним вірусним інфекціям і грипу. Цьогоріч також і коронавірусу. Ми більше, частіше прибираємо приміщення із різними дезінфікуючими засобами, які всі, звісно, пройшли сертифікацію. Наші техпрацівники обов'язково спеціальним теж розчином, іншою ганчірочкою протирають ручки дверей в усіх наших приміщеннях, крім того, поручні сходів і так далі. Ми придбали антибактеріальне мило, спеціальне, в нас рідке мило є, і в їдальні всіх наших туалетах, і наші дітки мають змогу мити руки антибактеріальним милом. Про профілактику коронавірусу розповіли і в тернопільському дитсадку номер 3, повідомила завідувачка закладу Ольга Довбенко. За її словами, для цього зібрали батьківські збори, на які запросили епідеміолога. Ми запрошували лікаря-епідеміолога, завідувача санітарно-карантинного відділу Ірину Кулачковську. Вона провела бесіду з батьками, це були позапланові батьківські збори загальні в нашому закладі, де вона розповіла, як протікають різноманітні вірусні захворювання, як краще себе вберегти і чи можна, бо дуже часто постає питання, чи можна з невеличкими сопельками, кашельками невеличкими приходити в садочок. Один раз на день в дитсадку вмикають кварцову лампу, яка дезінфікує повітря, каже медсестра Тетяна Бучинська. Роблять це, коли діти на прогулянці. Допомагає в боротьбі з мікробами, з вірусами, тому що ультрафіолетове проміння якраз це знешкоджує всі мікроби. Варцуємо протягом 15 хвилин. 15 хвилин лампа включена, вона працює, і після того провітрювання приміщення. Вона переносна, ми носимо по групах, можемо кварцувати і в групових приміщеннях, і в спальні, в роздягалці, все, де нам потрібно. Окрім цього, помічники вихователів дезінфікують меблі в групах. Дезінфікуємо ми кожен день 2 рази в день. Зранку і ввечері без відсутності дітей. Після цього ми десь півгодинки провітрюємо приміщення, щоб коли діти зайшли, щоб не було цього запаху. 3 рази в день ми проводимо дезінфекцію мильно-содовим розчином. Після цього ми столи вимиваємо чистою водою. Богдана Сарабун, Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині жодного випадку коронавірусу не зафіксували, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. За його словами, 1 березня в Тернополі медики запідозрили коронавірус у 2-річної дитини. Цей діагноз не підтвердили. Дитина хвора на грип Б. В Україні лабораторно підтвердили 1 випадок коронавірусу. Захворів чоловік у Чернівцях, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також він розповів, що зараз в Україні коронавірусну інфекцію підозрюють у 6 осіб. 64 аркуші з марками та конвертами представили на виставці в Тернопільському художньому музеї. Вона називається «Від столиці воюючої України село Бишки на Тернопіллі до столиці Незалежної України Київ». В експозиції філателістичні знаки із серії «Підпільна пошта України». Її видали протягом 1951-91 років у США. Тернопільський історик Василь Штокало збирав колекцію близько 30 років. Присвятив її 70-й річниці загибелі головного командира УПА Романа Шухевича. Представлена філателія в основному з тих збірень і з тих подарунків, які вже були в Україні. Безпосередньо хто з тих стареньких повстанців або люди, яким надсилали за кордону, вони їм віддавали раду. Люди, які були пов'язані з нашими борцями за кордоном і які їм передавали, вони раду йшли на зустріч. Мені їх дарували, мені безкоштовно. Я жодної саме власне з підпільної пошти оцієї дорогої нічого не придбав. І в підсумку вийшла дуже велика збірня, і я так бачу, що це, мабуть, найбільша збірня в Україні, присвячена саме Роману Шухевичу. Репортаж про виставку дивіться о 19-й годині. Зазначу, головний командир УПА Роман Шухевич загинув 5 березня 1950 року.
Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск о 19:00. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку, аби дізнатися більше. На все добре.